Дорогі мої підписчики і підписчиці, це я, блогер Михайло. Такий лисий, гарний, сексуальний. Ось такий поклонник Nike. А це я такий лисий, гарний, сексуальний. У нас погода міняється, хмара лізе, клубнички вже нема. А це я знову лисий, гарний, сексуальний. Ваш блогер Михайло. Вітаю вас. Мої підписчики, підписчиці, робіть лайки, ставте репости. Ваш бос Михайло. Такий лисий, гарний і сексуальний. Що там, дівчатки? Я скучаю. Дівчатки мої.